святкує 25-ту річницю незалежності. Та чи дійсно наша країна є незалежною? Що з цього приводу думають миколаївці? Незалежність. Ну, це, мабуть, саме дороге, що в нас є незалежність, розумієте? Тому що 300 років в Російській імперії, до цього дуже великий час Україна виборювала свою незалежність. І нам дісталося таке щастя, як її здобути. Зараз наша головна задача – захистити її. Для того, щоб захистити, нам треба виховувати наступне покоління. Де вона незалежна? Ми залежні. От кого знаєте самі? Коли ви це відчули, що ми стали незалежною державою? Ну, навірно, кілька років назад. Приблизно це який період у історії держави? Ну, коли революція пройшла. Помаранчева або... Ні, от це. Україна зависимое государство. Мало того, оно подлое. Кто дает ему кредиты, под того оно и ложится. Это называется проститутка, а не государство. Україна вільна, незалежна, свободолюбна. І я рада, що я живу в Україні. Що для вас незалежність країни? Коли страна може сама приймати рішення. З ким торгувати, з ким дружити. Ну і коли люди почуваються свободними в своїй країні. Жоден з опитуваних підлітків не знав точної дати проголошення незалежності України. Вік дітей – від 11 до 14 років. В такому віці підлітки вже мають знати таку знаменну дату. А коли була проголошена Україна незалежною державою? Чи знаєте ви, коли Україна стала незалежною державою? Ні. А якого року була Україна проголошена незалежною? Незалежною Україна була... в 1789 році. Більшість городян відмовляються від коментарів. Тут два висновки. Або вони не мають власної думки, або бояться її. Ой, ні, я не буду, извините, на політичні теми. Прошу прощения. Девушка. Я не общаюсь с прессой. Та для багатьох городян віком від 20 до 30 років байдуже на це свято. Звичайний вихідний. Ну, державне, чисто державне свято. Звичайний вихідний. Так, да. Про яку країну ви мрієте? Про країну, де усі люди рівні, немає. Якщо ти чиновник, ти не дає тобі право бути вищим за когось. Тобто, де звичайний робітник має такі ж права, як і чиновник. Під час опитування городяни мали можливість звернутися до місцевої влади. Та серед близько 50 опитуваних лише одному жителю Миколаєва було з чим звернутися. Побольше спортивних секцій, стадіонів побольше. Дітям можливість займатися в цих спортивних секціях, щоб це не було так дорого, як це зараз, наприклад. Тот же басейн, ті ж фітнеси і прочі заняття для ребят. І щоб більше було молодіжі занять, щоб молодіж не росла бездуховною.